У Тернополі розпочалися заходи, присвячені вшануванню пам'яті героїв Євромайдану і Революції Гідності. Також згадують воїнів, які загинули в зоні АТО. Силами громадських активістів у Народному домі «Перемога» провели пам'ятний концерт. Подробиці далі у сюжеті. Вже другий рік поспіль тернополяни, як і вся Україна, вшановують пам'ять Небесної Сотні та героїв українсько-російської війни. Урочистими піснями, молитвою та хвилиною мовчання згадали жителі міста загиблих земляків. Цей захід буде трошки скромніший, не запрошувалися, робилася широка об'ява, реклама. Минулі роки, позаминулий рік, починаючи від 40 днів пам'яті героїв Небесної Сотні, були запрошені батьки загиблих, ми спілкувалися, були враження, спілкування дуже бентежні. Цей рік трошки скромніше, але подяку, шану їм, як кажуть, по-любому ми мусимо віддати громадськість краю. Концерт цього року відвідало менше людей, аніж минулого. Організатори пов'язуються насамперед з тим, що українці звикли до війни і менш емоційно реагують на події, що відбулися. Люди йдуть, я щаслива від того, що все-таки з часом, може ми десь звикаємо, може ми вже і звикли до тої війни, сказати так, але людей болить, вони йдуть. І це є добре. Хотілося б, звичайно, більше, щоб було молоді, щоб все-таки, я думаю, що старші зможуть виховати і на цих заходах, і на нашій історії виховати підростаюче покоління. Тернополяни наголошують, що незважаючи на буденні справи, кожен українець повинен виділити час для того, щоб пам'янути померлих героїв. В цей день потрібно пам'ятати і не так урочисто святкувати, як святкуються всі свята. День Незалежності, День міста, День прапора. Потрібно трошки стримуватись при святкуванні, адже потрібно помолитися, згадати їх. Звичайно, пам'ятаєш про них постійно. Кожен день, заходячи в школу, бачиш стенд, де написано «Герої не помирають». Так і є, адже вони живуть доти, доки живуть у нашій пам'яті. Звичайно, трішки можна передіти. Зараз дуже складають багато пісень про них, щоб пам'ятали не тільки ми, а й наступні покоління. Влаштовують вечори пам'яті, де найбільше згадують про них. І, звичайно, в цьому є трішки перемога, адже вони вибороли для нас якусь міру невелику незалежності. Сьогоднішній день вшанування у цьому залі Народному домі, напевне, можливо, я скажу неправильно, але, напевне, трішки недоречне, тому що сьогоднішній день більш мали бути пов'язаний з такою якоюсь радісною, приємною подією, бо 14 лютого, хоча це не українське свято, але воно у нас так гарно прижилося, і тому молоді люди хочуть його сьогодні відсвяткувати по-особливому з радістю. А от молодим людям нагадати, що інші молоді люди віддали своє життя за нашу Україну, то треба було на 2-3 дні пізніше. Майдан? Це вже наша історія, це наш біль, це наша незагоєна рана, яка кровоточить. І поки триває ще війна, то ще більше посилюється отой сум за отими втратами, які несе Україна. Душа болить за наших хлопців, які знаходяться на сході, які були на Майдані. І ми завжди з тривогою, з болем, жалем переживаємо цю нашу трагедію. За наші хлопці, за наші герої треба писати золотими літерами. Вони повинні в школі вчити їх кожне ім'я і фамілію. Слава героям, слава Україні, щоб скоріше скінчилася війна.